Змінив сцену на поле бою, а оплески глядачів на звуки стрілецької канонади. Аеророзвідник ЗСУ Михайло Савицький на третій день повномасштабної війни взяв зброю до рук. Втім, розповідає, у цивільному житті понад 20 років працював актором театру та музикантом у гурті, де грав на скрипці, за що і отримав свій позивний «Скрипаль». Скрипаль розповідає, спочатку вступив до лав добровольчого підрозділу «Азов-Запоріжжя», де служив 10 місяців. Каже, довелося опановувати військову справу з нуля. Втім, у навчанні Михайлу допомагали побратими. Мені потрібно було пройти курс молодого бійця, психологічно адаптуватися до умов війни і взагалі зрозуміти, як це все працює. Перша військова спеціальність у мене була гранатометник, і потім вже почав займатися дронами. Зараз ми перевіряємо, на якій висоті яка хмарність, дивимося щільність, дивимося, що ми бачимо з цієї точки. Зараз Михайло воює у 406-й окремій артбригаді ЗСУ. Все по-різному, але основна наша справа, чим ми займаємося, це, власне, пошук техніки, артилерії противника і коригування вогню нашої артилерії. Це постійна зміна позиції, це постійна зміна цілей, це постійне пересування, постійна така напружена достатня робота. Коли ми бачимо результат нашої роботи, ми розуміємо, що ми йдемо у вірному напрямку. Ретельна підготовка до бойових завдань є головною умовою на фронті, розповідає військовий. Втім, пригадує, як з ним неодноразово траплялися випадки на межі життя та смерті. Зокрема, коли брав участь у контрнаступальних діях на Донеччині. Був і стрілецький обстріл нашої позиції, і обстріл градами був, і мінометами, і багато чого було. На наступний день ми переїхали на іншу позицію, на трошки інший напрямок, а туди, де ми розкладали дрони, прямо туди прилетів снаряд, поранив двох бійців і одного, на жаль, загинув. Нас врятувало просто наказ. Якби ми були б там, то снаряд прилетів би туди, де ми знаходилися. Попри пережиті події, військовий не відмовляється від творчості. Каже, його скрипка завжди із ним, навіть у гарячих точках фронту. Втім, поки що виступає камерно для побратимів. Музика лікує та підіймає бойовий дух військових, каже Скрипаль. Та зазначає, буде бити ворога та грати для побратимів до української перемоги. Ворогів треба бити, ворогів треба бити, мамо спи. Ворогів треба бити, зброю ворога. Ганна Давидова, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.